стадіону. І ні, ми назвемо самі зараз в екранах склад футбольного клубу Тростянець. Грає із одним опорним півзахисником. Максим, 17-й, Таранушич Вадим. Сходинці в таблиці, але великий, все-таки велике відставання від четвертого місця дружби. Тарас Пучковський, скала в атаці. Пучковський перештрафним майданчиком. І все-таки він завдає цього удару. М'яч в сітку влучає, але Локтьонов, який Кремінь очолював, він тепер очолює саме ту команду. А в наш штрафний на дальню стійку полетів навіз головою. Тут мали б винести і не зуміли це зробити гравці у жовтій формі і довели справу все ж таки до удару по воротах. І щастя Тростянця, що цей удар не вийшов просто-напросто і пролетів м'яч значно все-таки вище воріт. По-моєму, якраз саме Тарас Пучковський, ми його бачимо крупним планом, по-моєму, то він у штрафній зоні задавав удар. І відібрали м'яч жовті, є можливість провести атаку, це вже передача далі на лівий фланг, продовження може бути. І далі там Бистрицький. Уже і Бистрицький б'є по воротах. Вийшов він з штрафну зону і з лівого флангу задавав цього удару. Не домашньо, це ми вже побачимо. В атаці якраз саме господарі на правий фланг. Ось цей пас непогано на Анатолія Клюса. Клюс уже в штрафній зоні. Клюс робить все-таки пас, але немає удару по воротах. І там уже 1-0 на 17-й хвилині. Вратарю швидко м'яч не катись. І в атаці Тростянець. Вратарю швидко м'яч не катись. Сліпухін буде сам бити. Так, б'є Сліпухін, воротар на мій. Ось цього рудого хлопця з 9-м номером на спині Андрія Сліпухіна. І в атаці скала, і удар по воротах був, і зреагував. Є навісна передача, і м'яч влітає у сітку воріт. Все-таки забиває скала, рахунок у зустрічі відкрито. Ну ось так. Але вибито в аут було і рахунок у зустріч Тростянець. Там якраз логотипи Фейсбука, Інстаграма. Друзі, заходьте у Інстаграм, в Фейсбук, на соціальні сторінки в соціальних мережах. На ближню! Ух, який момент іще був зараз! На ближню, але яким чином зумів зреагувати? Лебедєв робить навіс, удар головою навіть був. Так, поруч із захисником завдав цього. І буде вдосталь. Команда тонус форму, звісно.